Добрий вечір. В ефірі «Підсумки дня» у викладі кореспондентів Суспільного. В студії Оксана Страмнова. Коротко про головні теми випуску. Сільгосптехніка на дорозі, плакати з гаслами проти продажу землі іноземцям. Під Новою Каховкою протестували аграрії Херсонщини. 150 фільмів, що представляють 16 областей України і 10 програм за кордону. В Херсоні відкрився 14-й міжнародний фестиваль «Кінокомерія-2019». А зараз про це та інше більш детальніше. Сьогодні на трасі під Новою Каховкою на Херсонщині протестували аграрії. На акцію, яка тривала з 10 до 12 години, вийшли з плакатами, прапорами Всеукраїнської аграрної ради, підігнали сільгосптехніку. Чого вимагали, дізнавався кореспондент Суспільного Андрій Усов. За словами організаторів, у акції взяли участь близько тисячі людей. Для протесту обрали ділянку дороги біля Каховської ГЕС як географічний центр Херсонської області. Протестувальники вийшли з плакатами, на яких були гасла проти продажу землі іноземцям. Голова Всеукраїнської аграрної ради у Херсонській області Володимир Хвостов, який виступив організатором акції, говорить, що він вивчив досвід інших країн світу у цьому питанні. Чого опасаємося ми іноземці? І ми на своїх плакатах на сьогоднішній день написали «Ні продажу іноземцям», тому що є сумний досвід уже певних країн світу, насамперед страни Прибалтики, які були з нами в Радянському Союзі. Ми були у них теж їздили, що це сумна вже статистика, яка каже про те, що країна є, людей немає, працювати нема кому, тому що люди від'їжджають, земля попала в руки іноземців. Петро Спринчан працює у фермерському господарстві. Приїхав з Великоолександрівського району. Продажа землі. Продадуть землю, залишимося без роботи. Як жити народу? Це природно, всім зрозуміло. Дмитро Бугра приїхав в Чаплинську району. Говорить, що раніше не міг купити землю, а зараз її хочуть продати іноземцям. Не давали продавати українцям, а іноземцям дають. Ми прийшли за свою землю. З Дмитром на акцію приїхав Юрій Дубовка. Вони разом працюють у фермерському господарстві. Я вважаю, що повинні купувати тільки українці, у кого є бажання продавати. Я ж думаю, не всі будуть продавати землю. Є такі, що залишаться в оренді. Голова Всеукраїнської аграрної ради у Херсонській області Володимир Хвостов розповідає, що на акцію приїхали представники малого та середнього агробізнесу з усіх районів області. Є представники і фермерами мілкого, і людей, які є 1000-2000 гектар. Тому ці люди переживають, ми готові до рішучих дій. Якщо ми не будемо почуті, то ми плануємо похід, як робиться в цивілізованих странах, похід будемо робити на Київ, до влади, щоб нас почули. За даними правоохоронців, які повідомили нам речниця Нацполіції в області Ірина Атаманенко, в акції взяли участь 300 людей, було задіяно 70 сільгоспмашин і легкових авто. Порядок під час протесту забезпечували 20 поліціянтів, порушень не було. Андрій Усов, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина. Питання ринку землі сьогодні обговорювали у Верховній Раді. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися із народними депутатами, які не проти продажу землі іноземцям. Вчора відбулася презентація прем'єр-міністра нового закону, параметрів нового закону обігу земель. Там фактично закладається, що землю будуть купувати всі, в тому числі і іноземний капітал, який сьогодні обробляє землю, тобто засновниками компанії можуть бути 100% іноземний капітал. То лі це араби, то лі це китайці, то лі це європейці чи американці, вони будуть скуповувати українську землю. Якщо буде зроблено так, що кінцеві бенефіціари цих юридичних осіб будуть прозоро розкриватись, і кожен буде знати, хто ці люди, як це в банківському секторі НБУ зробило за останні 5 років, де ми по кожному банку знаємо, хто кінцевий бенефіціар там на Кіпрі він чи в Україні. Якщо точно так само буде зроблено по ринку землі, тоді я б сказав, що це скоріше плюс, щоб в тому числі відкривати для юридичних осіб. Розкупити землі іноземцями не є загрозою. От насправді землі багато, це товар. Він має продаватися, він має бути в обігу. І якщо це певна власність, як там квартира, машина чи що завгодно, чому обмежувати цей товар? А якщо іноземці будуть купувати, це прямі іноземні інвестиції, це зростання економіки набагато швидше, ніж ми будемо своїм продавати тільки.
Відмовитися від одноразового пластика, розвивати громадський електротранспорт та інфраструктуру для велосипедистів, заощаджувати електроенергію в усіх галузях. Під такими гаслами сьогодні у Херсоні відбувся марш за клімат. Організаторка маршу у Херсоні Юлія Тищенко говорить, подібні акції сьогодні відбуваються і в інших містах України та світу. Це всесвітній марш, і він централізовано відбувається ще в столиці, в Києві, і окремо долучається ще 5 міст. За даними поліції, участь у марші взяли близько сотні херсонців, серед них Роман Кисловський. Він навчається у 7 класі 32-ї школи. Хлопець – учасник екологічної організації «Zero West School Херсон». Разом із іншими учнями, розказав Роман, він постійно долучається до екологічних акцій. Я вважаю, що це велика проблема з екологічним станом, і якось треба людям донести, що у нас є проблема. Гліб Карасик навчається в аграрному університеті на факультеті екології. Екологічну ситуацію називає критичною. Зараження Дніпра. Мені здається, що якщо не робити щось сьогодні, 200-300 років, то наше Дніпро може превратитися у болото. Я навчаюся на еколога, та екологія вивчає навколишню середу. Я можу навіть сказати, що якщо врач лікує людей, я як еколог буду лікувати природу. Тому я і прийшов сьогодні сюди. Долучились до маршу студенти Державного університету. Валерій Димов навчається на факультеті біології, географії та екології. Питання екології вважає надважливим, тому прийшов на марш. До найближчих проблем можна декілька віднести. Це глобальне потепління, так, там, викликане різними факторами, такими як парниковий ефект, викиди там, автомобільних вихлопних газів, тобто збільшення кількості СО2 в повітрі, тих же підприємств, які ще на застарілих технологіях працюють, без фільтрів, які не очищують повітря. Тому потрібно це все змінювати. Учасники маршу, говорить його організаторка Юлія Тищенко, прийшли на акцію не з вимогами, а з пропозиціями. Є пропозиція. Ми хотіли б, щоб енергія була чиста і зелена, 100%. До цього потрібно дуже поступово йти країнами. Це на рівні національного законодавства потрібно дуже багато чого міняти. Але я хотіла б, щоб громадськість про це знала. І окрім потреб, ще й громадськість робила такий запит, щоб сама громадськість обирала ті рішення, які дозволяють зменшити наш вплив на клімат. О 15:30 учасники маршу рушили від вулиці Героїв Крут. Пройшлись колоною від бібліотеки Олеся Гончара до площі Свободи. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні херсонці прибирали сміття у парку Дубки біля міського автовокзалу. Як пройшла акція та скільки людей взяли в ній участь, знає наша Оксана Хлєбус. Прибирати дубки біля міського автовокзалу зібралися близько 10 волонтерів. Площа цього парку складає близько 2,1 гектарів. Дуже недовольна тим, що я не задоволена ось чим. Не підіймається питання про бездомних людей. На цей момент у парку не просто сміття, це не парк, а туалет, який ми маємо прибирати руками. Це і продукти життєдіяльності, пляшки. Ці люди не поважають ні себе, ні це місце, ні інших. Неможливо перебувати у цьому бомжатнику. Я хочу, щоб наше місто було чистим, щоб у ньому було приємно знаходитись не лише гостям, а його жителям. Сьогодні в мене вільний день, тому я вирішив, що треба, якщо є можливість. На прибирання людей прийшло мало, розказала організаторка Людмила Сокаль. Планували прибрати центральну частину біля автовокзалу і дальній край. Запрошували всіх бажаючих, прилеглі мешканці прилеглих будинків, але що характерно для взагалі, то прилеглі будинки, я маю в виду мешканці, ніколи не реагували на наші запрошення. Таке підприємство Данон, воно виявило бажання прибрати
ми дуже схвально віднеслись до цього і, як кажуть, вирішили згуртуватись навколо, але вони відмовились. Сьогодні п'ятниця, робочий день. Мені подзвонили з райисполкому Суворовського і попросили мене організувати це. Я сказала, що робочий день, причому робочий час, що людей не буде, але сама вийшла. Я повідомляла до своїх мешканців, і вони навіть пообіцяли, майже, але не прийшли. Наступного разу прибиратимуть цієї неділі, сказала Людмила Сокаль. Оксана Хлібос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. У Херсоні розпочався 14-й міжнародний фестиваль аматорського кіно «Кінокамерія». Він триватиме до 23 вересня. Цього року на конкурс подали близько 200 робіт. Фільми представили учасники з 16 областей України, а також з країн Європи та Азії. Докладніше про особливості цьогорічного фестивалю розповів голова журі Сергій Тримбач. Особливість цього фестивалю, як ви розумієте, в тому, що в основному це роботи зроблені аматорами, не професіоналами або початкуючими професіоналами. Це окрема категорія. І тому можна сказати одне, що в принципі є цікаві роботи. І взагалі, знаєте, як на мене, рівень любительського аматорського кіно, він зростає. Матвій Кішак представляє свій експериментальний фільм «Ловар», присвячений темі ревнощів. Уви, нету експериментального. На жаль, немає експериментальної номінації, тому беру участь у студентській. Я з університету Шевченка, вчусь на режисера кіно і тебе. Експериментальний фільм – це як ігровий, але не ігровий. Це такий ідейний жанр, де змішується зображення, додається багато якихось символів, незрозумілих в ігровому кіно. Кирило Земляний, майбутній звукорежисер, на фестивалі представляє свою дебютну роботу. Коротко про фільм – це історія хлопця, котрий мріє стати актором, але має певну особливість, він не може вимовити жодного слова. Зйомка проходила 5 днів, залучав студентів, одногрупників, друзів, акторів, професійних та непрофесійних, різних. На кінокімерії відбиратимуть роботи, які представлятимуть Україну на міжнародному фестивалі незалежного кіно «Юніка» в місті Бірмінгем у Великобританії. А також 2022 року фестиваль «Юніка» вперше проведуть в Україні і прийматиме його місто Херсон, говорить директор фестивалю Євген Максимов. Це 14-й. Він, звичайно, дуже знаковий. В першу чергу тим, що «Юніка» ухвалила рішення провести у 22-му році фестиваль тут, в Україні і на Херсонщині. Ми, звичайно, провели величезну роботу. Вони приїжджали сюди до нас в гості, ми йому все показували, ми говорили, як тут все гарно і добре. Як результат нашої такої роботи, «Юніка» ухвалила рішення. Вони зрозуміли, що можна сюди приїхати. Це найголовніше в цьому році – те, що фестиваль працює, і те, що фестиваль приїде сюди, і аматори побачать «Юніку». Окрім українців, свої роботи цього року представили жителі Естонії, Болгарії, Казахстану, Південної Кореї та інших країн. Всього передбачено 6 номінацій, зокрема дитяче кіно та однохвилинні фільми, говорить заслужений працівник культури України Юрій Ріпенко. У випадку з однохвилинними фільмами творчі групи мають стежити за хронометражем до секунд. Гран-при фестивалю присвоюється тільки аматорським фільмам. Переглянути роботи учасників можна у Херсонській академії неперервної освіти. Покази розпочалися о 15-й годині. Фестиваль триватиме 4 дні. 23 вересня назвуть переможців. Олена Протопопова, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон. Естафетний біг і стрибки. Херсонські студенти відзначають Міжнародний день студентського спорту. У парку «Херсонська фортеця» зібралися колективи вищих навчальних закладів освіти. Змагання проходять у два етапи. Перший – естафета на швидкість, другий – стрибки з напівприсяду. Першими на старт вийшли дівчата. Змагалися дві команди – Херсонського державного університету та Херсонська філія Одеського університету внутрішніх справ. Ми пробігли, як змогли. У хлопців стартувало 7 команд. Давай, красаві, роботи!
Ми змагалися командою проти інших університетів Херсонщини. Мені все сподобалось, було не дуже тяжко, не знаю, як для кого, але мені все сподобалось. Після естафети – стрибки з напівприсяду. Це завдання не оцінювалося. Прострибали ми вже 24 рази, що символізує кількість завойованих золотих медалей на міжнародних змаганнях. Ці міжнародні змагання проходили влітку, з яких брали участь 133 команди всього світу, і Україна посіла 11 місце. Нам сьогодні запропонували пострибати, побігати. Ми дуже розважилися і це дуже нам сподобалося. Перше місце у Державного університету та музичного училища. У нас сьогодні перше місце, наші хлопці, дівчатка справилися, всі дуже старалися, ми дуже-дуже задоволені. Ольга Ляшенка, Володимир Чепиного, новини на Суспільному, Херсон. А це все, що ми хотіли розказати вам сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон. А також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди, гарного вечора та чудового настрою. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мілива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 3, плюс 8, на ґрунті місцями заморозки до 0-3 градусів тепла, вдень плюс 14, плюс 19. По Херсону вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 14, плюс 16.